Сигнал СОС. Біля Одеси шторм прибив до берега танкер «Делфі». Судно зіштовхнулося з хвилерізом і лягло на борт. Троє членів екіпажу, громадяни України, спершу відмовлялися від евакуації. Начебто власник танкера погрожував залишити їх без зарплати, якщо команда покине корабель. А може річ у вантажі, який перевозило судно? І прийшли порожніми. Росія повернула з полону наші кораблі, захоплені минулого року. Катери «Бердянськ», «Нікополь» та буксир «Яникапу». Ось лише росіяни познімали звідти усе, що можна. Зброю, американські радіостанції, навіть унітаз. Навіщо він Росії? Та черговий шедевр від Ілона Маска. Мільярдер-винахідник презентував космічний електропікап «Тесла». Офіційну вантажівку «Марсу». Дизайнерів авто надихнув фільм про Бонда. Пікап зроблено з тієї ж сталі, що й ракети SpaceX. Не пробити кулею. А от з броньованими вікнами ще треба попрацювати. Скло розбилося від удару металевими кульками. Яскраві кадри, а також відповіді на непрості запитання. Просто зараз у 100 хвилинах з Оксаною Гуцайт. А також найяскравіші факти тижня від Сергія Кудімова. Приголомшливе відео аварійної посадки літака турецьких авіаліній в Одеському аеропорту. Пілот здійснює дві спроби приземлення. Шквальний боковий вітер розгойдує судно, як бляшанку, і врешті-решт виносить за посадкову смугу. Від удару ламається стійка шасі. В салоні літака паніка, 136 пасажирів готуються до найгіршого. Але все закінчується без ексцесів. Людей визволяють з пастки за допомогою надувних трапів. Літак повністю заблокував злітно-посадкову смугу, тож десятки рейсів з Одеси довелося скасувати. Деякі перекидають в інші аеропорти. Оцінювати збитки, технічний стан, відбуксовувати літак для ремонту – сума для власника може вийти астрономічною. Адже лише один літак коштує десятки мільйонів доларів. І це не межа. Цього тижня 60 країн світу представили найдорожчі та найсучасніші повітряні судна на престижному авіашоу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Кабіни з 3D-зображенням для пілотів, найбільший у світі мотор, літаючий мотоцикл та електричний літак. І це лише невелика частина ноу-хау виставки. Були представлені і унікальні космічні розробки. І тут вразила Україна. Конструкторське бюро «Південне» презентувало посадковий апарат, який може використовуватися для пошуку корисних копалин на Місяці. Максим Крапівний побував в кабінах та салонах унікальних лайнерів і бачив на власні очі демонстраційні польоти літаків майбутнього. Він щойно повернувся з Дубая. Арабська казка «Тисяча і один літак». Близькосхідний колорит – це те, що відрізняє авіашоу у Дубаї від інших подібних заходів. Раз на два роки у столиці Еміратів збираються лідери аерокосмічної індустрії, щоб показати новинки та укласти багатомільйонні контракти. Розкіш, яку так люблять місцеві шейхи, перетворила авіасалон на дороге і технологічне видовище. Це головна авіаподія на Близькому Сході. І тут крутяться великі гроші. Продажі цьогорічної виставки майже 55 мільярдів доларів. У таких випадках кажуть, першим ділом літаки, ну а дівчата потім. Але авіаромантика здатна підкорити не лише чоловіче серце. Я просто обожнюю авіацію. Це моя любов. Погляньте на ці віражі. Неймовірно. Але найбільше на виставці нам подобаються VIP-літаки бізнес-класу. Сучасний килим-літак із арабського фольклору, про який мріють східні красуні, коштує кілька мільйонів доларів, має шикарний інтер'єр і високошвидкісний Wi-Fi на борту. Приватна авіація і великі гроші завжди поруч. Здається, що всередині кожного такого бізнес-джету живе джин, який виконує усі забаганки багатеньких аладінів, яким належать ці чарівні лампи. Класика для мільйонерів. Літак Phenom 300 бразильського концерну Embraer 7 років поспіль світовий лідер за продажами серед легких реактивних літаків бізнес-класу. Коштує пташка 9 мільйонів доларів. Може перевозити 4 пасажирів і 2 пілотів на відстань до 3500 кілометрів. Наші клієнти люблять цей літак за економність і розмір. Його можна зафрахтувати у найменшому аеропорту.
Якщо вам здалось, що 9 мільйонів – це дорого, подивіться на останню розробку французів – люксовий літак Falcon 6X. Я б не назвав це розкішю, це вишуканість, французький стиль. Ціна від 47 мільйонів доларів. Шику французу додає найвищий, найширший і найтихіший салон, доступний на ринку бізнес-джетів, а ще дальність польоту у 10 тисяч кілометрів. І щоб остаточно довести, що досконалості немає меж, наче міраж у аравійській пустелі, з'являється американський Gulfstream G650, обладнаний новітніми системами контролю, шикарним салоном із ексклюзивними овальними ілюмінаторами за ціною 66 мільйонів доларів. У кабіні є система синтетичного зору, технологія із 3D-зображенням, яка дозволяє пілоту краще орієнтуватися у просторі. Але розкіш та комфорт – не єдині критерії, за якими змагаються авіавиробники на шоу у Дубаї. Цей літак повністю електричний, можна сказати, Тесла авіаіндустрії. Перший пропелер працює від акумулятора, другий із повернутими в інший бік лопатями, навпаки, по ходу польоту цю батарею заряджає. Піонер електроавіації в усіх сенсах схожий на малюка. Важить усього 375 кілограмів, а літієві батареї дозволяють пролетіти 5 кілометрів на 10-метровій висоті. Але цього достатньо для змагань, адже біла блискавка – це гоночний літак. Перегони відбуватимуться наступним чином. 8 літаків одночасно злетять і на швидкості 450 кілометрів на годину ганятимуть по колу. Але будь-які електробатареї поки що не в змозі підняти у повітря 100-тонні авіалайнери. Це одна з найбільш популярних фототочок на виставці. Ця штука коштує 35 мільйонів доларів, і це найбільший у світі авіадвигун. Лопаті гіганта зроблені із титану. Мотор від Rolls-Royce витримує більше 2 мільйонів льотних годин, а розробили його спеціально для літаків-велетнів Airbus. У спалювачі температура підіймається до 1700 градусів за Цельсієм. Це на 200 градусів вище, ніж температура плавлення матеріалів, з яких зроблений двигун. Але комплексна система лопати його охолоджує. А от понизити температуру у стосунках між двома гравцями, які ще у 90-х розділили пасажирський авіаринок, поки що не може жодна система. Концерни Boeing та Airbus давно змагаються один з одним. Гіганти постійно змушені вигадувати щось нове, аби обійти конкурента. Товстолобик Boeing 747 та бегемот Airbus A380 – уособлення вічного змагання у царині величезних авіалайнерів. Але американці та європейці конкурують не лише у цьому сегменті. На початку року майже одночасно конкуренти представили прототипи безпілотних аеротаксі. Корпорації дихають в потилицю одна одній і продають майже однакову кількість літаків. Але Boeing серйозно спіткнувся. Менше ніж за рік розбились два нові лайнери 737 Max. Один в Індонезії, інший в Ефіопії. Акції авіагіганта подешевшали на 11%. Так сильно котирування падали лише після теракту 11 вересня. Кілька країн одразу відмовились від експлуатації лайнерів, а трохи пізніше Федеральна авіаційна адміністрація штатів офіційно заборонила польоти 737-го Макса. На авіашоу у Дубаї нам вдалося поговорити із віце-президентом концерну. Деякі зміни у системах вже пройшли сертифікацію, але нам потрібен час, аби переконати, що усе гаразд на 100%. Після цього федеральна адміністрація вирішить, коли літаки МАКС-8 знову піднімуться у небо. За нашими прогнозами, це станеться у березні наступного року. Павільйони авіашоу часто схожі на портали у майбутнє. Ось цей літаючий мотоцикл має заступити на службу поліції Дубая вже у 2020-му. Він важить 114 кілограмів і піднімає 360. Може злітати на висоту до 800 метрів і розганятись до 100 кілометрів на годину. Працює дивомашина від електромоторів і може знаходитись у повітрі 40 хвилин у безпілотному режимі і чверть години із льотчиком. Під космічні розробки на авіашоу виділений окремий павільйон. Тут Україна представила апарат-розвідник, який вже за 3 роки зможе шукати корисні копалини на місяці. На відміну від макета, справжній лендер буде у 5 разів більший. Унікальність цього апарату в тому, що він буде способен осуществити після приземлення на лунну поверхність ще 2 дополнительних перельоти
в радиусе 20-30 километров, для того, чтобы максимально охватить исследуемую площадь. Вишенькою цього аерокосмічного торту стали демонстраційні польоти. Фігури вищого пілотажу протягом усіх днів виставки виконували пілоти із двох десятків країн. Американець Локо щойно посадив свій F-35. Після таких навантажень не завжди вдається зв'язати і пару слів, але пілот бадьоріший за тих, хто спостерігав за його віражами. Це чисте прискорення і такий викид адреналіну, що вам і не снилося. Я розумію, що виступаю для тисяч людей, тому треба завжди тримати пташку під контролем. Цього року виставку відвідали рекордні 84 тисячі глядачів. А ще на Дубай Ейршоу кілька мільйонерів придбали квитки для подорожі у космос за 250 тисяч доларів кожен. Деталі не розголошуються. З Об'єднаних Арабських Еміратів Максим Крапівний, «Факти тижня». Далі про повернення українських кораблів з полону. І ще багато цікавого. Зняли все – озброєння, американські рації, електроніку і навіть унітаз. В ближайшее время унітаз, вероятно, появится в оружейной палате Кремля. Захоплені Росією українські кораблі повернулися до рідних берегів. Чи заплатить Москва компенсацію? Це просто чуш, бред собачий. Путін дав зрозуміти, що на поступки під час зустрічі нормандської четвірки навряд чи піде. А чого буде прагнути Зеленський? Можливість проведення місцевих виборів на території України. І в яку гру готові зіграти Меркель і Макрон? Справи проти екс-голови СБУ та львівського мера і підозра Петру Порошенко. Кури сміються. Чи може Рада зняти з п'ятого президента недоторканність і скандал із записами розмов начебто директора ДБР? Шоу тижня. Судно для шком за напад на Геруса. Ми знайшли у власному архіві кадри, як сам головний радикал скаржився на нападників. Ногу, нате вам ногу, подивіться, як ви її били. Луки, стріли, несподівана зброя революції, жорстокий розгін протестів у Гонконзі. І унікальна знахідка японських вчених у перуанській постелі. Фігура схожа на гуманоїда серед загадкових зображень цивілізації Наска. Це майже як три футбольних поля. Невже прибульці дійсно прилітали до Латинської Америки? Вкрали навіть унітаз. Цього тижня в Україну після російського полону повернулися наші кораблі. Побачене вразило усіх. Росіяни, наче сомалійські пірати, обчистили українські судна до нитки. «Навіщо вам беушні трухани?» – риторично запитав у Фейсбуці колишній військовополонений матрос катера «Бердянськ» Андрій Дер. Але окрім 20 пар нижньої білизни, гальюну, вогнегасників, ліхтарів, зникли значно цінніші речі. Американські рації, зброя, документи, що не зняли, розбили, повідомив колишній головний військовий прокурор Анатолій Матіос. А що Росія? У ФСБ заявили, що кораблі передали у нормальному стані, а тамтешня пропаганда взагалі подається як жест доброї волі Кремля перед самітом Нормандської четвірки, забуваючи, правда, про рішення морського трибуналу ООН. До ворожки не ходи підміною понять, Кремль займатиметься її 9 грудня у Франції. Які пастки Путін готує Зеленському, чи підіграють Москві Берлін і Париж, і чому на стіл переговорів українській стороні варто покласти фото захоплених Росією кораблів. Зараз покаже і розкаже Олександр Візгін. Повернення до рідних берегів. Як росіяни познущалися з українських кораблів? Варвари є варвари. Що Україна пропонуватиме на зустрічі нормандської четвірки в Парижі? Готові сприйняти розумний компроміс. Та чому не варто змішувати транзит газу з пошуком миру? Дешевий газ в пастці. Бердянськ, Нікополь і Яникапу. Вони провели в російському полоні рік без одного тижня. І ось нарешті повернулися в рідну гавань. У
Українські моряки забрали два бронекатери та буксир у нейтральних водах поблизу південного берега Криму. І потім ще дві доби йшли до Очакова. Увесь цей час за них тримали кулаки не лише бойові побратими. На зустріч із чеським прем'єр-міністром Андреєм Бабішем Володимир Зеленський прийшов неголений. Зараз я очікую кораблів. Кораблі повернуться, тоді поголіся. Ще в морі стали очевидні масштаби пограбунку українського військового майна. Окупанти зняли з кораблів все, що можна, навіть унітаз. Що не змогли вкрасти, те зіпсували. Дійшло до смішного. Поцупили спідню білизну. Дотепно про це написав у мережах наймолодший член екіпажу «Бердянська» Андрій Ейдер. В мене залишилась лише одна пара спідньої білизни. Було там пар 20. Ото нащо вам БУ трухани? Ось що не зрозумію ніколи. У Кремлі заявили, що передали кораблі ледь не в кращому стані, ніж вони були рік тому. Але їм не надто повірили навіть у Росії. Мережі вибухнули купою фотожаб. А відомий російський публіцист Олександр Невзоров жорстко висміяв ФСБшний вандалізм. В ближайшее время унітаз, вероятно, появится в оружейной палате Кремля. Положив руки на этот символ победы, будут приносить присягу юнармейцы. Судьба трусов пока неизвестна. Українські експерти поведінкою окупантів не здивовані. Екс-міністру закордонних справ Володимиру Огриску свого часу доводилося бачити покинуте росіянами військове містечко в Німеччині. Мені здалося, що це містечко, над яким вчора чи позавчора пройшов смерч. Однак унітаз і білизна, звісно, не найбільша втрата. На кораблях не виявилося боєприпасів і особистої зброї екіпажів. Зникла і вся електроніка. Противник, в принципі, всю систему зв'язку та навігації вилізав, і тепер ці кораблі поки що не боєздатні, поки ці системи не будуть відновлені. Це радіолокатори станції супутникового зв'язку американської радіостанції «Гарріс». Це абсолютно сучасний зв'язок, військовий, захищений, і аналогів такому зв'язку в Російській Федерації не виробляється. Тобто вони не володіють такими технологіями. Після проведення експертизи, після проведення вже слідчих дій, правову оцінку, я впевнений, дасть відповідний суд, міжнародний суд. Росіяни, певна річ, представили повернення українських кораблів як жест доброї волі перед запланованою зустрічю нормандської четвірки. Це такий хороший жест, який буде мати і гарний піар, і слугуватиме для наших західних партнерів сигналом про те, що, ну, ви ж бачите, Росія йде на зустріч, Росія реагує, тепер треба щось на зустріч їм дати, наприклад, санкції відмінити. Та насправді це зовсім не так. Є наказ Міжнародного суду в Гаазі, згідно з яким Росія вже давно повинна була повернути українські кораблі, українських моряків без будь-яких умов. Оскільки ж кораблі передали пограбованими, рішення трибуналу не може вважатися виконаним. Саме цього тижня суд у Гаазі розпочав слухання про минулорічний інцидент біля Керченської протоки по суті. Вимагати від Росії повернення вкраденого майна пообіцяв і президент Зеленський, який особисто зустрів кораблі в Очакові. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. Можливість особисто звернутися до володаря Кремля у президента України буде 9 грудня під час зустрічі в Нормандському форматі, на яку покладають великі надії не лише в Києві, а й у Європі. На нашу думку, зараз черга за Росією. Реалізацію досягнутих домовленостей треба вимірювати діями і результатами. Російський президент теж нарешті прокоментував, чого очікує від грудневого саміту в Парижі. Нічого нового. Києву треба домовлятися з так званими ополченцями і з ними узгодити закон про особливий статус. Нас там нет і Росія не агресор. Несмотря на всі проблеми з Україною, там, з спекуляціями вокруг Криму і Донбасу, всі прекрасно розуміють, що Росія ні на кого не збирається нападати. Це просто чуш, бред собачий. Це означає, що жодних принципових, серйозних змін в позиції Російської Федерації не відбулося. Відтак, на що ми можемо розраховувати?
На те, що Путін скаже, говоріть з бандитами, це ваші безпосередні партнери. А до якого розумного компромісу, як заявив міністр Пристайко, готова Україна? Пріоритети Києва на майбутній нормандській зустрічі озвучив Володимир Зеленський. Під час поїздки до Станиці Луганської, де цього тижня було відкрито збудований через Сіверський Донець міст. Показова деталь – міст оновлено так, щоб ним не змогли проїхати танки. Передача контролю Україні над кордоном України-Росії. Можливість проведення місцевих виборів на вже території України, а не на тимчасово окупованій території України. Разом з президентом ділянку розведення військ у Станиці Луганській відвідали посли країн Нормандської четвірки – Німеччини і Франції. Київ продемонстрував Європі, що виконав усі передумови для домовленостей з Росією у Парижі. Поки що зусилля докладаються у правильному напрямку. Інше питання – а що саме ми запропонуємо учасникам нормандського формату під час зустрічі? І яку позицію обстоюватимуть Меркель і Макрон? Чи не буде це гра в трьох проти одного? Та чи не наполягатимуть Франція і Німеччина на проведенні виборів в Ордло без передачі Україні контролю над кордоном і розформування так званих ЛДНР? Отже, ми будемо мати легітимізацію нинішніх так званих ДНР-ЛНР на території Донецької, Луганської області. І тут є дуже багато ризиків. Експерти не виключають, що Кремль погодився на зустріч у Парижі не в останню чергу заради газового питання, аби переконати Київ відмовитися від претензій та укласти новий контракт на постачання російського палива та транзит. Росія в останні тижні веде активну пропагандистську роботу по пропозиції дешевого газу. Відомо, де буває дешевий газ. Як у випадку з дешевим сиром, це в пастці. Досвідчений фахівець у паливних питаннях Михайло Гончар радить не піддаватися на російський шантаж. Росія впродовж найближчого 20-го і 21-го, я думаю, року не зможе обійтись без транзиту через Україну. Вони це чудово усвідомлюють, але пропагандистські продовжують торочити своє. Чи зможе недосвідчений у підкилимних політичних іграх український президент протистояти в Парижі досвідченому ФСБшному бійцю Путіну? Поки позиції України досить міцні. До того ж, Київ теж починає опановувати умови гри. Минулого тижня головний дипломат Пристайко заявив, якщо на нормандському саміті ні до чого не домовляться, Україна може вийти з мінського процесу. Успіх нормандського формату для нас залежатиме від того, чи зможе Україна запропонувати свій план досягнення миру і послідовно його обстоювати. Адже чекати милості від Кремля чи навіть європейських столиць давно вже не варіант. Олександр Візгін, «Факти тижня». Розведення сил на Донбасі, що було передумовою нормандської зустрічі, переходить на новий етап. У Петрівському цього тижня вже завершили розмінування, розпочали демонтаж фортифікаційних споруд. Ділянка розведення військ в цьому районі знаходиться в зоні відповідальності 128-ї гірсько-штурмової бригади ЗСУ. Командир цієї бригади Євген Коростельов цього тижня помер в Харківському шпиталі після важких поранень, які полковник отримав під час обходу позицій. Він підірвався на ворожій міні. У полковника залишилася дружина, дочка та син. Коростельов – другий український комбриг, який загинув під час війни на Донбасі. З перших днів бойових дій він на передовій. Поховали героя у Сумах. Провести в останню путь полковника прийшли тисячі людей. Указом президента Євгена Коростельова нагороджено посмертно орденом Богдана Хмельницького. Свої співчуття з приводу загибелі комбрига висловили посли країн ЄС та США. Війна триває, і не лише на фронті. В тилу людей вбиває корупція. Як в історії з Національним інститутом раку, де лікарі брали з пацієнтів гроші за ліки, які вже купила держава, і для хворих вони мали бути безкоштовними. Чи покарані винні у цій гучній історії? Розслідування Сергія Костежа. Скандал у столичному інституті раку. Як лікарі вимагали гроші у смертельно хворих пацієнтів? Заради грошей вони навіть не лікували людей, а дозволяли їм померти. Чи знали про це керівники лікарні? Як тільки узнавали, то йшло увольнення. Хто створив це поле для корупції? На 15-20% від потреби забезпечені лікарським засобом. Та чи будуть нарешті покарані винні?
Він один із мільйона українців, які хворіють на онкологію. У Олександра рак легень. Це четверта стадія. Коли людина в такому становищі, готова віддати за порятунок останнє. Саме на цьому і грали цинічно деякі медики в Національному інституті раку. З хворого на четверту стадію Олександра доктор вимагав гроші за ліки. Хочете, йдіть в аптеки, купуйте за 10 тисяч. Або ось у мене був державний препарат, то есть, який держава проплатила. Ви заплатите 4 тисячі. При цьому препарат насправді мав надходити пацієнтам безкоштовно, бо був закуплений для лікарні за державні гроші. Потім я вже дізнався від іншого лікаря, вже пізніше, що той препарат коштував навіть дешевше, ніж 4 тисячі. Олександру препарат не допоміг. Навіть стало гірше. Як з'ясується, пізніше у інших пацієнтів усе було так само. Заради грошей вони навіть не лікували людей, а... скажімо так, дозволяли їм померти. Олександр не став мовчати і написав заяву до поліції. Розпочати розслідування виявило факти, які не вкладаються у голові. Ті, хто мав рятувати життя, торгували порятунком. Отримано фактичні дані про їх неправомірну діяльність, яка полягала в тому, що вони створили умови, за яких пацієнти медичної установи не мали іншої змоги отримати ліки. Ось кадри з прихованої камери, встановленої поліцією в інституті раку. Лікарі обговорюють, скільки хворих здали гроші до їхньої каси. Як вимагати гроші з пацієнтів, один з лікарів проводить іншим майстер-клас. Наша обична схема, ми можемо забезпечити, нам що допомогти. Є, в общем-то, теж оптимальна, я считаю, для нас препаратів, це теж обична, і можна забезпечити. Схема, схоже, була поставлена на конвейер. Пацієнтам пропонували купити ліки, які вже купила держава, а гроші ділили. Умови, в яких перебувають пацієнти, це скоріше, ну знаєш, це фільм жахів, в який тебе помістили і не обіцяли, що заберуть назад. Ведуча Яніна Соколова сама нещодавно була пацієнткою інституту, а тому знає, через що доводиться тут проходити. В твоїх руках порадити лікаря, який врятує життя близькій людині, одного із тих, хто до тебе прийшов, то повір, тут в схватку вступають дуже великі гроші. Гроші за операцію, які сягають там від 5 тисяч гривень до, я думаю, 50. Поліція підозрює, що за безкоштовні ліки медики вимагали з хворих від 3 до 70 тисяч гривень. Окрім того, діяла ще й схема так званих відкатів. Тобто переможці тендерів на поставку обладнання та медикаментів повинні були віддавати в кишеню посадовцям до 20% від вартості поставки. У вересні 4 співробітників інституту раку відсторонили від роботи на час розслідування. Це головний лікар, його заступник, завідувач поліклініки і один з онкологів. Взяти деньги за лекарство, купленное за бюджетные средства. А теперь скажите, я могла отстранить только одного или двух? Или я должна была отстранить четверых? Я отстранила всех четверых. Утім, відсторонений головний лікар запевняє, що про тендери чи лікарські схеми нічого не знав. У нас більше 200 лікарів, і головний лікар чи директор не може бути одночасно з кожним лікарем в кабінеті. Після такого розголосу Міністерство охорони здоров'я запустило масштабний аудит Національного інституту. Нам вдалося ексклюзивно добути перші результати, які виявила перевірка. Порушення бюджетної дисципліни та використання неналежним чином коштів, тому воно цей момент потребує додаткового такого розслідування, тому була запрошена більш така розширена перевірка. Найперше, що слід з'ясувати, чи ведеться в лікарні облік дороговартісних препаратів. Директор інституту нас запевняє, віднедавна так. Лікарства всі учитуються, там єдине, що було дійсно розроблено вже з июля місяця повністю. Механізм учету цих лікарств. Наразі МОЗ відсторонив Оксану Колесник від виконання обов'язків, але вона усі підозри відкидає. Каже, за 4 роки зробила для клініки чимало. Установили брахітерапію. Ми знайшли гроші, 700 тисяч гривень на і працює апарат, головний вход. Угу. От такий він був. Його не було.
Пацієнти обходили 2 кілометри, щоб сюди зайти. Вхід в приміщення і дійсно відремонтований, але за кілька кроків картина інша. Далі зустрічаємо непрацюючі ліфти, причому обидва, а частина пацієнтів після операцій. Ну, вони на вихідні його відключають. Тут взагалі, ну, от мама після операції не знає, коли підніметься. Ми не маємо фінансування на те, що ви кажете, на ремонт будівель. Фінансування до сьогоднішнього дня на потреби ремонтів не відбувалося. За цим медичним скандалом стоїть проблема куди глибша. На медицину в Україні держава витрачає копійки. Усі соцмережі та ЗМІ майорять оголошеннями про збір коштів, бо важкохворих людей у нас рятують усім миром. Якщо ми говоримо про там лікарські засоби, то ми рахували, що приблизно 15-20% від потреби забезпечені лікарським засобом взагалом. Чи вилікують тебе, залежить тільки від твого гаманця. При цьому хірурги працюють на зарплату у 9 тисяч гривень, роблячи операції світового рівня. Мені на моєму тілі в інституті раку, в державному, робили такі операції, які роблять в основному знані європейські лікарні. Залишаючи медицину на голодному пайку, чи не створюється штучно поле для корупції, коли пацієнти у постійному страху, що ліків не вистачить, а лікарі у пошуку, де ж заробити? Десятки досвідчених онкологів просто полишають Україну. Міграція дуже серйозна у нас, причепна. Зараз, тим більше, в Польщі зробили так, що врач приїжджає періодично туди, працює півгода, і йому не потрібно підтверджувати диплом. Та клятву Гіппократа українська реальність аж ніяк не відміняє. І ті пацієнти, що насмілилися піти до поліції, підняти болючу тему лікарських поборів, кажуть, посадити недобросовісних ескулапів для них не головне. Хочеться зрушити систему. Те, щоб його посадили, я думаю, що я не хотів би, напевно. Я хотів би, щоб, напевно, більше не відбувалося такого. Чого я найбільше боюся, що Міністерство охорони здоров'я скаже так: о, існує суспільний резонанс, корупціонери, неважно хто, обираємо всіх, ставимо наших. Ну і робимо так, щоб вони не спалилися на чомусь. Поки МОЗ заходився реформувати, інститут обіцяє, що лікування онкохворих залишиться безкоштовним. Але хіба воно таким є? Можливо, зрушити проблему зможе наступний етап медичної реформи, коли гроші з казни почнуть виділятися не на інститут чи лікарню в цілому, а на кожного персонального пацієнта. Сергій Костеш, «Факти тижня». Тільки у кожної реформи завжди знайдуться ті, хто вставлятиме їй палицю у колеса. Занадто висока ціна питання. Поки одні українці помирають від раку, хтось із медиків обирає собі нову машину. Поки інші у суді намагаються врятувати віджату рейдерами квартиру, служитель Феміди закопує банку з хабарем у свій город. А коли водії вбивають себе на дірявих дорогах, хтось із чиновників у цей час вимощує собі італійською бруківкою під'їзди до свого нового палацу. Бажання українців жити як у Європі – це не лише про високі заробітки, а й про справедливість. Саме з цієї причини 6 років тому ми знову вийшли на Майдан. Асоціацію з ЄС, яку так хвацько поховав Янукович, багато хто бачив дороговказом. У те життя, де немає кругової поруки і касти недоторканих, де поліція – твій захисник, а не каток репресивної машини, де політики – це найняті менеджери, а не вожді, яким треба поклонятися. Цей протест змінив нашу країну, як і подвиг Героїв Небесної Сотні. Чоловіки і жінки загинули за гідність і свободу України. Цього тижня, 21 листопада, на Майдані знову тисячі людей. Нагадати, ми маємо гідність. 6 років потому наша революція надихнула активістів у Гонконзі. Протест там триває вже фактично півроку, і цього тижня було не менш гаряче. До того ж, протестувальників підтримала Америка, чим викликала невдоволення офіційного Пекіна. Останні новини з гонконгського Майдану у Валерія Літонінського. Протести в Гонконзі. Чому мирні акції переросли у вуличні бої? Це свого роду партизанська війна. Як протести відбилися на звичайному житті? Много кафе і ресторанів закрито. Та що спільного між українським Майданом і подіями в Гонконзі? Розгромлені вулиці, спалені автомобілі. Гонконг нині більше нагадує не фінансову столицю, а поле бою.
Невдоволення викликали плани прийняти закон, який дозволяє екстрадицію обвинувачених до материкового Китаю. В Гонконзі, де діють ліберальні правила, на відміну від іншої території КНР, розцінили це як спробу репресій проти неугодних. Боязнь того, що оця система, власне, китайська, авторитарна, вона переселяється вже, власне, у їхню, на їхню територію, вона дуже, дуже була сильна. Нову хвилю протестів запалила загибель одного з учасників акції. 22-річний студент тікав від поліції і впав з багатоповерхового паркінгу. Університет, де вчився студент, дуже агресивно відреагував на це. Вони почали протестувати, і в якийсь момент університети стали головними осередками протестів. Правоохоронці спокійно дивитися на це не стали і заблокували декілька тисяч студентів і школярів в політехнічному університеті. Поліція застосовує водомети, газ та гумові кулі. Студенти у відповідь будують барикади, кидають коктейлі Молотова та бруківку. Їжа, вода та електроенергія закінчуються. Поліція оточує нас. Для них всі ми злочинці. Визволити протестуючих намагалися їх батьки. Як у батьків, у нас є лише одне бажання. Ми сподіваємось, що наші діти зможуть безпечно повернутися додому з нами. Але у правоохоронців інші плани. Вони відбили всі спроби прорвати оточення. Хапали навіть тих, хто намагався вибратися з пастки через каналізацію. В результаті поліція затримала більше тисячі протестуючих. Третина з них – неповнолітні. Учасникам протестів загрожують до 10 років в'язниці за бунти і масові заворушення. Але це не зупиняє протестуючих. Конфлікт буде ще більше розгоратися. Було вже багато разів, коли ніхто не дослухався до наших вимог. Нас не хотіли чути. Кілька сотень мітингарів все ще залишаються в політехнічному університеті Гонконгу. Місцеві мешканці збирають для них їжу та медикаменти. Продовжуються блокування й окремих вулиць та транспортних вузлів. Протестувальники у Гонконзі неодноразово говорили, що на боротьбу за свободу їх надихнула Українська революція гідності. Щоправда, свого Майдану, єдиного центру протесту, у Гонконзі немає. Акції розпорошені по всьому місту. А ось засоби боротьби у місцевих студентів відрізняються від того, що ми бачили раніше – лук зі стрілами. Стріли з вогнем гонконці використовують для утримання поліцейських на безпечній дистанції від себе і для відступу. Протестувальники також змайстрували катапульти і рогатки. Ми поспілкувалися з українцями, які мешкають у Гонконзі. Вони побачили знайомі риси не тільки в діях протестуючих, а й в методах місцевих правоохоронців. Міліція почала застосовувати силу настільки, що вони там вже не розбирають, хто і до чого. Вони просто лупашать там так, що... Ну, як можна сказати, як наш Беркут. Як і українська влада під час Революції Гідності, влада Гонконгу перекосів в діях поліції не бачить. Протестуючих вона називає виключно бунтівниками. Мешканці Гонконгу користуються демократичними правами на безпрецедентному рівні. Їм доступні різні форми свободи відповідно до закону. Українець Михайло Корнєв вже кілька років розвиває бізнес в Гонконзі. За його словами, не відчувати протести тут неможливо. Місцеві підприємці зазнають збитків. Перебої з транспортом, тобто, як правило, закінчує ходити метро раніше, багато кафе і ресторанів закриті, Starbucks гремять по всьому місту. Але, незважаючи на проблеми, за спостереженнями Михайла, більшість місцевих підтримує протести. Тут звикли жити за правилами Гонконгу, а не Китаю. Такого собі куточку капіталізму в комуністичній країні. Вони побоюються, що Пекін відбирає у них права. Всі розуміють неудобства, всі розуміють, що... Как бы это крайности и местами это ну, уже неприемлемая крайность, но в целом все поддерживают то, что ну, основную идею. Всі, але не всі. Збираються на акції в Гонконзі і противники протестів. Іноді між ними та студентами спалахують навіть бійки. На думку експертів, реальна причина протестів значно глибша, ніж законопроект про видачу злочинців. Міна уповільненої дії була закладена ще в 1997 році, коли Гонконг увійшов до складу Китаю на умовах політичної автономії, де діють демократичні правила.
Не може в країні існувати дві системи. В кінцевому рахунку одна система має поглинути другу. Цей законопроект про екстрадицію, який китайська влада намагалася просунути, це якраз була спроба знищити цю систему, поглинути її, да? Тобто взяти під контроль цю частину Гонконгу. Ситуація зайшла в глухий кут. З одного боку, демонстранти вимагають звільнити всіх ув'язнених, розслідувати дії поліції та провести незалежні вибори глави місцевої адміністрації. А з іншого – влада, яка йти на поступки не збирається, аби не демонструвати слабкість. Є регіони, які проблемні. Це уйгурський регіон, це Тібет. Відповідно, певні попущення з Гонконгом, вони можуть потім негативно відіграти на ситуації в регіоні. І Пекін, і Гонконг опинилися перед дилемою. Придушити повстання за допомогою армії означає створити нові проблеми. Це може підірвати економіку Гонконга остаточно, а цього ні китайські, ні гонконгські еліти не бажають, тому що вони з цього мають гроші, навіщо це все, в принципі, знищувати. Це може ще більше радикалізувати населення. Також в силовому варіанті є й міжнародні ризики. Захід підтримує акції протесту. Конгрес Сполучених Штатів навіть проголосував за можливі санкції проти китайських чиновників, відповідальних за порушення прав і свобод у Гонконзі. Закон також дозволить переглянути економічні привілеї, які надаються Гонконгу з боку США. І це буде катастрофічним ударом для економіки Китаю. Натомість Китай назвав дії США втручанням у внутрішні справи і пригрозив контрдіями. Гонконгська карта вже розігрується у великій грі між Вашингтоном і Пекіном. Сполученим Штатам це цікаво, тому що вони зараз проводять переговори з Китаєм щодо укладення глобальної торгівельної угоди. Вони хочуть вирішити свої торгові питання. І відповідно для того, щоб посилити свої переговірні позиції, Штати тиснуть через Гонконг на Пекін. А тим часом до протестів залучаються все більше і більше мешканців Гонконгу. Цей акціонізм він буде подовжуватися довгий період часу. Не отримати кілька діб там від 15 до місяця арешту, це вважається вже не модно в Гонконгу. Протести стають вже навіть елементом місцевої культури. Наприклад, дизайнер Кевін Чонг робить музичні інструменти з парасольок, якими протестувальники прикриваються від поліції. Іноді, коли я піднімав парасольку, всередині неї все ще був дим від сльозогінного газу. Там так багато парасольок, що ти можеш відчути, скільки тут відбувається насильства. І поки цьому насильству не видно ні кінця, ні краю. Валерій Літонінський. Факти тижня. Ну а далі головні факти цього вікенду. Запали свічку, згадай загиблих. У суботу українці вшанували пам'ять жертв Голодомору 32-33 років. Геноциду, який в нашій країні організувала радянська влада. Чекісти вичищали хати селян, забираючи усю їжу. Від голоду кожні 3 секунди помирав чийсь батько, мати, син, донька, дідусь. Лише за приблизними підрахунками у 1932-33 роках загинуло понад 4 мільйони українців. Екологічне лихо біля Одеси. Норма забруднення моря нафтопродуктами перевищена майже у 160 разів. В результаті аварії танкера «Делфі», повідомили у суботу у Держекоінспекції. Корабель, який кілька днів дрейфував у морі, в п'ятницю викинуло на берег біля одеського пляжу. 3 членів екіпажу, громадян України, було примусово евакуйовано, оскільки вони відмовлялися покинути танкер, начебто через заборону власника. ЗМІ пишуть, що танкер нелегально перевозив нафтопродукти. Такими, Оксана, були головні факти вікенду. А головним скандалом тижня стало оприлюднені розмови, які нібито були записані в кабінеті глави Державного бюро розслідувань Романа Труби. У мережі Telegram на невідомому раніше каналі «Трубу прорвало» виклали декілька аудіозаписів, на яких люди з голосами схожими на голоси директора ДБР, інших силовиків і відомих українських чиновників обговорюють гучні кримінальні справи і можливі посадки. Серед фігурантів низко дуже відомих персон. Сам Роман Труба назвав записи провокацією і фейком. Натомість пару місяців тому він заявляв про знайдену у його кабінеті прослушку. Навіть сказав, що її було вмонтовано в вентиляційну систему. Працювали нібито професіонали. Це не перший шпигунський скандал останніх років. Пам'ятаєте жучки в акваріумі антикорупційного прокурора Холодницького? Тоді це не призвело до гучних відставок. Що буде цього разу?
Президент України та генеральний прокурор пообіцяли розібратися в достовірності плівок. Тим часом гучні справи та розслідування сиплються, наче з рогу достатку. Цього тижня під удар потрапили мер Львова Садовий, екс-голова СБУ Грицак. Ну, як не згадати найяскравіше шоу тижня – суд над Олегом Ляшком за напад на Андрія Геруса. Володимир Соколов ексклюзивно поспілкувався з нинішніми та колишніми очільниками силових відомств та знайшов у себе в архіві унікальні записи. Кримінальна справа за насильство щодо державного діяча. Це все брехня. Нова підозра Порошенку. Це справа, з якої абсолютно кури сміються. У чому прокуратура підозрює львівського мера Садового? Експертиза підтвердила 92 мільйони гривень збитків. А також кримінальне провадження проти екс-голови СБУ Грицака. Що все це означає? Його чекали на земельних протестах під Радою, як найзатятішого захисника українських селян. Коли ви востаннє пробували її цілували? Але натомість побачили в аеропорту Бориспіль, де він нагадав про себе дещо в інший спосіб. Напав на народного депутата. Це ще чмошник, блядь. Ти коли останній раз потом займався? Це відео облетіло буквально всі ЗМІ, після чого інцидент, здавалося, вичерпаний. Але Андрій Герус несподівано знімає побої. І звертається в прокуратуру. Та одразу вручає підозру Ляшку в насильстві щодо державного діяча. Ти поняв мене, чи я все видав з'ясню? Та ще й просить суд взяти його під варту без права застави. Ну і кримінальна стаття за таке неподобство – від 4 до 7 років позбавлення волі. По суті, це хуліганка. І тому, я думаю, що Герусу підказали, що треба Ляшка поставити на місце і щоб був гачок на майбутнє. Однак, хто потрапив на гачок – ще велике питання. Адже до суду Ляшко прийшов ще малою групою підтримки. Окрім найближчих соратників – чинні нардепи з Євросолідарності та Батьківщини. Ажіотаж судове засідання викликало і у ЗМІ. Оця справа сфальсифікована, і підозра, і оце клопотання про взяття мене під варту. Тому це все брехня. На суді Ляшко почувався, як риба в воді. А особливо, коли присутнім показували відеозапис бійки. Хоча він запевнив суддю, що то зовсім не бійка, а гаряча дискусія. Все нормально, пострадала тільки сорочка. Та й після інциденту Герус прийшов до Верховної Ради цілим і неушкодженим. Хоча заради об'єктивності нагадаємо, як Ляшко сам поводився в подібних ситуаціях. Не маєте права панного депутата, бандити! Так, у 2008-му разом з колегами він оскаржував у суді указ президента Ющенка про розпуск парламенту. І тоді скаржився нам, що нардепа навіть чіпати не можна. Ваші хлопці мене особисто били. Покажіть. Ну, по ногах били. Покажіть. По ногах били. Що вам показати? Ну, покажіть ніки. Ногу, нате вам ногу, подивіться, як ви її били. Ще одна показова історія – бійка з Юрієм Бойком. Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда. Соратники Ляшка тоді так само, як і зараз Герус, звернулися до прокуратури, аби та відкрила кримінальне провадження проти кривдника їхнього лідера. Це було фізичне нападіння на нашого лідера. Але з іншого боку, чи міг Ляшко побити Геруса, якщо за весь час парламентської роботи йому тільки й діставалося від опонентів? Одного разу я навіть сам утримав його від падіння. Після того, як екс-нардеп Олександр Шевченко відправив лідера радикалів у нокаут. На Донбас. Іди на Донбас, Сирун. На Донбас. Щоправда, до суду справа тоді не дійшла, на відміну від нинішньої. А втім, суддя відмовив прокуратурі в арешті Ляшка, віддавши його на поруки нардепів Вікторії Сюмар та Михайла Волинця. Хоча гачок для нього, на думку експертів, все ж залишається. От такі гачки зараз розкидають. І ще невідомо, коли який гачок потім може спрацювати. От як з Садовим, наприклад. Гачок був ще декілька років тому за колишнього президента і в інших обставинах. А потягнули зараз чомусь.
Цього тижня львівському меру теж висунули підозру за зловживання владою. Інвестиційна компанія виділила кошти мерії під будівництво індустріального парку у Львові. Але мерія дала землю під це чомусь не в місті, а в області. В результаті чого, як розповів нам антикорупційний прокурор Холодницький, держава зазнала збитків на 92 мільйони гривень. Ті докази, які є зараз, дають прокуратурі підстави вважати, що земля була виділена з порушеннями, втрати сільськогосподарського призначення не були сплачені, і, що важливо, ця земля взагалі не належала громаді міста Львова, тому міський голова Львова не мав права нею розпоряджатися. Натомість Андрій Садовий відкинув усі звинувачення, пояснюючи, що та земля і досі ніким не освоєна. Було поле, де корови паслися. На цьому полі компанія має збудувати індустріальний парк. З того часу, з 16 року, прокурори їздять, досліджують, земля стоїть. Втім, у прокуратурі кажуть, що не наполягатимуть на арешті мера, а обмежаться лише невеличкою заставою у розмірі 50 мільйонів гривень. Підстав для затримання ні пана Садового, ні інших не було на цей час. Ми просимо суд, запобіжний захід, це заставу і відповідно всі обов'язки. Взяти паспорта, носити браслет і таке інше. А от колишньому голові СБУ Василю Грицаку застава навряд чи може світити. Адже НАБУ відкрило кримінальне провадження проти нього через можливу держзраду, зловживання службовим становищем, привласнення і розтрату майна, і навіть шпигунство. Ми бачимо загострення політичної боротьби, але в таких скандальних формах. Хмари згущаються і над Петром Порошенком. Слідчі ДБР направили ГПУ проект повідомлення про підозру п'ятому президенту. Його звинувачують у зловживанні службовим становищем, втручанні у відбір кандидатів до Вищої ради правосуддя і навіть у публічних закликах до повалення конституційного ладу. Ця справа не навіть для студента-першокурсника, не навіть для юридичної громадськості. Це справа, з якої абсолютно кури сміють. Але чи сміятимуться кури, коли до парламенту надійде подання про притягнення Порошенка до кримінальної відповідальності? Його проект ДБР вже підготувало і скерувало до ГПУ. Там обіцяють у всьому розібратись, аби потім не було смішно. Ця підозра може дещо змінюватись, можливо, змінюватиметься кваліфікація, можливо, ще якісь моменти доопрацьовуватимуться для того, щоб це подання було дійсно обґрунтованим, щоб не було жодних зауважень до нього у парламенті. Тим часом фахівці такий поспіх зі справою Порошенка пояснюють бажанням очільника ДБР підстрахуватися. Річ у тім, що минулого тижня Рада схвалила в першому читанні законопроект, який суттєво змінює кадрову політику в його відомстві. А відтак Романа Трубу можуть звільнити з посади. І отут справа проти Порошенка не важлива, наскільки обґрунтовані докази, але це справа проти Порошенка. І тому будь-яка спроба звільнити Трубу, вона наштовхнеться на його аргумент. Мене звільняють за те, що я хочу посадити Порошенка. Але перед тим з'явилася ще одна справа проти голови правління Укрексімбанку Олександра Гриценка, якого фахівці називають банкіром Порошенка. Гриценка підозрюють у сприянні оточенню Януковича в легалізації доходів. А саме, що допоміг гаманцю президента-втікача Курченку вивести з-під арешту заставне майно українського медіахолдингу. Ще до Революції Гідності той придбав його у Бориса Ложкіна, який згодом очолив адміністрацію Порошенка. Ось така Санта-Барбара. Я думаю, що найбільша вина пана Гриценка в тому, що він родич пана Порошенка. Тому що те, що він зробив, було в інтересах його банку. Якщо це розглядати як частина великої всесвітньої змови, як розглядає прокуратура, ну довести це просто, я не думаю, як це можна довести. Тим часом банкіра Гриценка суд вже відпустив під заставу в 3 мільйони гривень. А от через ризикне Рада зняти недоторканність з Петра Порошенка, поки не ясно. Хоча в монобільшості кажуть, що не вагатимуться в цьому питанні, попри застереження західних партнерів. Щоправда, поки всі подібні історії не мали логічного завершення. Можливо, новий антикорупційний суд себе покаже. Але в будь-якому разі до весни, як обіцяли на виборах нам політики, чекати лишилось недовго. Володимир Соколов, «Факти тижня».
темні плями чорної п'ятниці. Я зазвичай би не купувала за таку ціну. Ми покажемо всі маркетингові трюки і схеми. Проведемо власну інспекцію, де знижки реальні, а де фіктивні. Потребителю треба прогріти, дати йому надіжду. І розкажемо, як купити дійсно дешевий та якісний товар. Ах ти ж скотиняк! Самооборона для чайників з депутатським імунітетом. Відомий борець і нардеп Жан Беленюк показав прості прийоми захисту для колег. Скандальна місія для міс, як білоруська красуня стала депутатом парламенту, та чи дійсно у неї романтичні стосунки із самим батькою Лукашенком. АК-47 – міфи про зброю номер один. Міфи та факти про наймасовіший автомат у світі. Автомат дійсно вигадав Калашников чи німець Шмайсер? Та скільки нелегальних калашів в Україні? Унікальна знахідка японських вчених у перуанській пустелі, фігура схожа на гуманоїда серед загадкових зображень цивілізації Наска. Це майже як три футбольних поля. Хто залишив гігантські зображення, які можна розгледіти лише з повітря? Японці передали фактам тижня ексклюзивні кадри. Без підйому на висоту неможливо зробити ці малюнки. Таємниці пірамід Мачу-Пікчу і куди загадково зникла цивілізація Майя. Там люди намальовані у скафандрах, наче, здається, якісь ракети є. Невже прибульці дійсно прилітали до Латинської Америки? Справжня марсіанська буря в Австралії цього тижня. Негода накрила штат Вікторія у цій країні. Сильний вітер 40 кілометрів на годину підняв у повітря пил, пофарбувавши пейзажі у помаранчевий колір. Ну просто краєвиди з червоної планети, якби не пальми. Хоча їх ще треба було розгледіти, адже видимість впала до кількох десятків метрів. Тому влада звернулася до місцевих із проханням не виходити без зайвої потреби на вулицю. Наступного тижня інша буря накриє всю планету. Однак навряд чи народ сидітиме по домівках, бо ім'я цієї стихії – Чорна п'ятниця. Мільйони шопоголіків по всьому світі штурмуватимуть магазини, зносячи все на своєму шляху у гонитві за знижками. Купити сукню чи новий телевізор на заході можна не те, що за півціни. Інколи продавці ставлять 80% знижки. Мода на шалені розпродажі прижилася і в Україні, хоча у нас знижки скромніші. Так що можна купити з суттєвим дисконтом, що особливо не подешевше, а на яку замануху краще не звертати увагу, і які маркетингові пастки готують продавці? Наталя Малярчук зашопилася цінними порадами, якими поділиться у нашій рубриці «Перевірено фактами тижня». Чорна п'ятниця. Потребителю треба прогріти, дати йому надіжду. На що готові йти покупці заради знижок? Як магазини готуються до розпродажів? За декілька місяців до початку знижок вони підвищують ціни. Та що нас чекає? Справжні знижки чи масштабна афера? Я зазвичай би не купувала за таку ціну. Ціни тануть. Так будуть заманювати покупців весь наступний тиждень. Українські магазини перейняли американський досвід і вже готуються до Чорної п'ятниці. Цю клубну картку до спортивної зали я придбала минулої Чорної п'ятниці. 365 днів безлімітного користування фітнес-центром обійшлись мені всього 800 гривень проти 5 тисяч, котрі коштував абонемент без знижки. Цьогоріч я хочу придбати зі знижкою щось з одягу та техніки. Тож разом із вами будемо розбиратися, як не втрапити до пасток маркетологів. Телеведуча Надія Матвієва про те, що купувати і де, знає майже все. Її експертні поради слухає півкраїни. Перше, що радить нам – перевіряти якість і стан, якою б не була приваблива ціна. Це моя відповідальність як покупця. Чи я перевірю стан, задовольняє він мене чи ні? Розумієте, продавець може і у звичайний день наполягати на тому, щоб я купувала непотрібні мені речі. Хоча, зізнається, колись і сама потрапила на гачок маркетологів. Зробила невдалу покупку в інтернет-магазині. Прийшло смс-повідомлення, що там шалені знижки на постільну білизну. Мені здалося, що це той магазин, у якому зазвичай купую.
Тобто я не проконтролювала інформацію. Я придбала постільну білизну, але ціна була такою, що я зазвичай би не купувала за таку ціну. Так що таке «Чорна п'ятниця» по-українськи? Факти тижня відправляються на власну інспекцію. До «Чорної п'ятниці» в Україні ще майже тиждень, а магазини техніки вже пропонують знижки, наприклад, на телефони. Тож, чи можливо купити якісний товар зі знижкою? Сергій Кириленко каже, цілком реально. І показує брендові кросівки, котрі придбав минулого року втричі дешевше. Але за ними він влаштував справжнє полювання. Порада від Сергія – починайте заздалегідь фіксувати ціни одразу у кількох магазинах. Я їх бачив у трьох магазинах. Я набридав продавцям. Ці кросівки коштували близько 10 тисяч гривень. Я їх придбав близько 3,5 тисяч гривень. Справжня знижка виявилася тільки в одному магазині. В інших вона була умовною. Деякі магазини, як правило, за декілька місяців до початку, знову ж таки, якихось знижок, вони підвищують ціни. Звідси вам і знижка від 400 до 1000 гривень. На реальний розпродаж інколи не варто чекати. Особливо, якщо це стосується техніки. У нас товари довгострокового вжитку в основному імпортні. І тут зовсім по-інакшому веде себе імпортер. Він все рівно не буде опускати товар нижче, ніж фактична вартість того партії товару, який він, власне, купив. Тобто ціна не буде нижче фактичної собівартості. Де дійсно серйозні знижки, так це в Америці. Так кожного року проходить «Чорна п'ятниця». Люди вриваються в магазини і починають хапати з полиць все, що встигають побачити. Вейн приїхав із Сполучених Штатів. Каже, там всі чекають цього дня, бо насправді можна добряче зекономити. Це великі знижки до 50%. Там робиться великий безлад. Біля тебе одяг, його кидають, потім хапають щось інше. Сам же Вейн до розпродажу ставиться спокійно, радить робити, як він, не поспішати придбати щось першим. Тоді є шанси не купити мотлох. Знижки будуть впродовж всього дня. Якщо я захочу щось придбати, я піду в будь-який час. Я не йду разом із натовпом. Але тут українські маркетологи переплюнули американських. У нас «Чорну п'ятницю» розтягнули аж на 3 дні. Разом із експертом із захисту прав споживачів рушаємо перевірити, як магазини готуються до розпродажу. Одразу кидаються в око вітрини. Мінус 50, мінус 70. Праздник близиться, понятне діло. Потребителю треба прогріти, дати йому надежду. Не обійшлося і без обману. Натрапляємо на цінники, які приліпили один на одний. Ціна 199 була 249. Починаю рвати стікер. Реально була ката 249, як вони утверджують по акції, але потім і це продавалось до по 149. А зараз по 199 подорожало на 50 гривень. Як так незручненько вийшло, питаємо продавця. А у зв'язку з чим воно подорожче? Не знаю. Ми ж це не заводимо. Наш експерт каже, це розповсюджена практика, адже подібні переклеєні стіки ми знайшли і на взутті. Для поощрення апетиту потребителя указується максимальна ціна стара і нова, що різниця між ними має бути серйозна. Дизайнер Тетяна Рижикова розкриває маркетингову таємницю, як виробники примудряють робити знижки. Виявляється, тут кожний крок прорахований. Вплоть до того, що бренд розміщає окремі закази на производство з окремими комплектуючими, з окремою тканю, тільки під період розпродаж. Не тільки в Україні, к сожалению, міжнародні бренди з великим іменем таке роблять. У гонитві за відомим ім'ям можна придбати і простеньку річ, яка насправді таких грошей не коштувала. Тетяна пропонує звернути увагу на українських виробників, але попереджає, вони захмарно знижувати ціну навряд чи будуть. Українські виробники, коли проводять акції, пропозиції практично по ціні виробництва. Для реклами, для того, щоб покупець міг ознайомитися з продуктом. Магазини підсаджують вас на шопінг, використовуючи психологічні прийоми. Вони роблять все, аби змусити вас витрачати більше. По радио, в больших молах, в центрах начинают объявлять о том, что огромные скидки, то есть они влияют на аудиальную часть человека. И плюс кинестетически, когда
когда ты забегаешь и выбрасывается очень много товара, это тоже один из крючков. Отже, якщо ви вирішили йти до торговельного центру у Чорну п'ятницю, ви ризикуєте у запалі придбати те, що вам не потрібно. Психологи радять уникати натовпу, адже саме на інстинкт «всі беруть і мені потрібно» розраховують маркетологи. Я вже перестаю розсуждати, хто знаходиться рядом зі мною, що я роблю і зачем я це роблю. І часто люди, опомнившись тільки спустя какое-то время в руках з огромним кількістю товару і вже там, наприклад, без денег, говорять: «Боже, зачем я це зробив?» Щоб не накупити зайвого, у період знижок краще мати завчасно складений план та не брати із собою багато грошей. Ці поради допоможуть і мені, і вам зекономити гроші наступної Чорної п'ятниці. Залишилося тільки промоніторити ціни і вдалих вам покупок. Наталя Малярчук, «Факти тижня». Україна про них не забула. Колишні політв'язні Кремля отримали в Києві власне житло. Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Володимир Балух, Артур Панов та Олексій Сизанович після звільнення з полону опинились без даху над головою, бо все їх майно залишилося на окупованих територіях Донбасу чи в анексованому Криму. Не залишати їх сам на сам з проблемою закликав президент Зеленський, і його ініціативу знову підтримав фонд Віктора Пінчука. Раніше квартири були куплені фондом всім морякам, повернутим з полону. Тепер у власні оселі в'їхали ще п'ятеро колишніх бранців. Як вони повертаються до звичного ритму та чим живуть? В гостях у нових власників побувала Катерина Павловська. Своє життя на волі він зараз називає «друга молодість». Коли вже самоліт сіли, це не передати. Ощущення було, знав, що домой. Олексій Сизанович був серед 35 українців, які повернулися на батьківщину на початку вересня у рамках обміну полоненими між Україною та Росією. Сизановича затримали у самопроголошеній ЛНР навесні 2015-го, а потім переправили в Росію, де суд Ростова виніс вирок – 12 років за ґратами. Да, партизанів. Понімав, що гражданське населення не повинно страдати. А то, що ти бачив зі сторони Росії, це страдання гражданського населення. Тепер же Олексій Сизанович звикає до нормального життя у київській квартирі. Її придбав фонд Віктора Пінчука за ініціативи президента Володимира Зеленського. Адже Сизановичу не було куди повертатися. Його дім залишився на окупованій Луганщині. Кухня 11 квадратів і 19 квадратів жила кімната. Мені вистачає цього, навіть більше, ніж достатньо. Є ще балкон. Не було куди їхати і ще чотирьом бранцям Кремля – Володимиру Балуху, Олександру Кольченку, Олегу Сенцову та Артуру Панову. Їхні домівки також залишилися в анексованому Криму та окупованому Донбасі. У всіх людей має бути дім, навіть у героїв. Но у цих людей дім не просто відбрали, у них дім украли. Агрессоры, оккупанты. Причем, ну, украли как дом, как конкретно в физическом смысле, так и малую родину. Причем эту малую родину украли не только у них, украли у всех украинцев. Вот. Но самое малое, что мы могли сделать, это просто купить для них дом. Помешкання обирали, враховуючи побажання самих колишніх в'язнів. Головна умова – квартири повинні бути з якісним ремонтом. Так, щоб заїжджай живий і не треба чекати. Ці люди віддали ради нас, то, что мы никогда не сможем вернуть. 5 лет своей жизни. Мы счастливы, что мы сможем предоставить им это жилье здесь, в Киеве. Даже герои заслуживают простого человеческого счастья. Тому дуже хочеться, щоб вони знайшли його тут. Своє людське щастя у новій київській квартирі тепер шукає і режисер Олег Сенцов. Все, що залишилось в Криму, залишилось в Криму. Зараз починається нова життя, поэтому там переліснути і забути. Я до цього жив в Криму, в Україні, багато путешествував. Зараз я живу в Києві, в Україні і багато путешествував. Але тут моя родина, і я вже сюди не збираюся. Майже усі його подорожі нині присвячені ключовій меті – допомогти звільнити інших громадян України, які досі залишаються у російських тюрмах. Я просто внутрішньо морально чувствую
обязательство помочь тем парням, которые еще там. Если бороться всем миром, то можно вытащить даже таких сложных заключенных. В новій двокімнатній квартирі обживається і наймолодший колишній в'язень Кремля Артур Панов. 2015-го російські спецслужби викрали його з території України. Артуру лише 19. Він з окупованого Луганська. У мене там практично все залишилось. Да, якщо в Луганську є задержити, спочатку я повернувся абсолютно на пусте місце, де я не мав нічого. Що буде робити далі, вже давно визначився. Найперше забере до себе маму з Луганська та буде вступати до Академії МВС. Я орієнтуюся на роботу в силових структурах. Хочу це вивчати, я хочу, скажімо так, ну, в це углублятися. Для Володимира Балуха при виборі квартири у Києві було важливо, щоб помістилися численні книжки та подарунки. Він їх отримав вже після повернення з Росії. Зараз всім Києвом розкидані мої речі, там якісь мені щось дарують, там книжки. Щоб зібрати, мені тут потрібен день тепер. Окупанти звинуватили його у зберіганні зброї, але по факту затримали просто за те, що вивісив на своєму будинку прапор України. На знак протесту 2018-го він голодував у в'язниці майже півроку. Серце залишилось там, в Криму. Місяць тому фонд Віктора Пінчука вручив ключі від квартир у одній з одеських новобудов усім морякам, звільненим з російського полону. Коли президент Зеленський висловив ідею допомогти з житлом і колишнім бранцям з Криму та окупованого Донбасу, фонд підтримав ініціативу, намагаючись. Колишні бранці Кремля кажуть, найголовніше для них – відчувати, що про тебе не забули. А саме цим у полоні лякали кожного з них. Я вірю, що все-таки, як нам не говорили в Росії, в Луганську, за тебе забудуть, мов. Ну, через 3 роки я побачив це наяву. Україна не забула. Катерина Павловська, «Факти тижня». Власний корабель отримують українські полярники. Цього тижня Кабмін виділив 252 мільйони гривень, за які куплять наукове океанське судно льодовикового класу. Це дозволить нашим дослідникам не лише самостійно діставатися антарктичної станції «Академік Вернадський». Зараз українців туди возять іноземні судна, а ще важливіше – збільшити акваторію досліджень, яка нині обмежується станцією і прилеглими водами. Очікується, що під українським прапором судно вийде у світовий океан уже наступного року. А от заплив у парламент Білорусі вже позаду. Скандал там вибухнув на березі, і зараз розкажу усі подробиці. Королева краси білоруського диктатора виграла місце в парламенті. Як вам цей скандальний заголовок під не менш скандальною статтею, яку цього тижня надрукувало впливове британське видання «The Times»? Справа у тому, що минулої неділі у Білорусі відбулися дочасні парламентські вибори. Не туди пішов. Звісно, я озабочен, як будуть оцінені мої діти. Одного із дітей, точніше, одну народ на виборах оцінив. Міс Білорусь 2018 Марію Василевич. 22-річна королева краси стала наймолодшою депутаткою. І не без протекції батьки. Британці пишуть, що з президентом Білорусі у неї романтичні стосунки. Машенька, йди сюди, дітка. Тільки сядь, посмотри, як ти будеш Купаловську дивитися. Купаловська? Так, а де? Купаловська поїдеш. Вот это промокашка. Угу. Ну вот как ты попробуй. Ну такие, да? На что так как тяжелые. Ты будешь считать? Или вас не учили уже? Не видел? Уже калькулятор. Да? У 2018-му Лукашенко жартома запропонував Василевич посаду голови колгоспу. Відтоді президент Білорусі, якому цього року виповнилося 65, підозріло часто почав з'являтися з красуною на людях. «Таймс» пише, що молода міс супроводжувала білоруського містера на державних фестивалях, танцювала з ним на балу, їздила на чемпіонат світу з футболу до Росії і навіть сиділа в одній ложі під час хокейного матчу. Коли білоруси забили, здогадайтеся, з 3 разів, кого на радощах обійняв батька. Її чи сина Колю, який сидів поруч? Музика.
Два місяці тому міс Білорусь уперше заявила, що візьме участь у народному конкурсі краси під назвою «Вибори-2019». І буквально за тиждень батька робить заяву, яку експерти розцінили як прозорий натяк, кому симпатизує Лукашенко, і вказівку чиновникам, кого треба підтримувати. Парламент должен представляти всі слої нашого общества. Чтобы не было разговоров, что у молодежи там нет представительства или у стариков там нет своих депутатов. На скандальну статтю поки що відреагувала лише новоспечена депутатка. На своїй сторінці у соцмережах Марія Василевич написала гнівний пост, назвавши авторів брехунами. Наша Катерина Павловська готова відповісти за кожне слово у своєму матеріалі. Далі найбільш яскраві і цікаві події тижня протягом 100 секунд. Аварія на мільйон доларів. В Англії на щорічній зустрічі власників суперкарів розбили елітний новенький Ламборгіні. Не впоравшись з керуванням, господар направив машину в цегляну стіну. Але історія закінчилася хеппі-ендом. Власник компанії нікого не зачепив і сам залишився неушкодженим. І, кажуть, планує відремонтувати автомобіль лише за кілька десятків тисяч доларів. А от Ілон Маск навпаки презентував цього тижня авто, яке не так легко розбити. Електричний пікап із футуристичним дизайном Cybertruck, кузов якого зроблений з тієї ж сталі, що й космічний корабель SpaceX. Цього разу на створення автошедевру Маска надихнув один з фільмів «Бондіани». Та під час презентації все ж стався конфуз. Броньоване скло не витримало удару металевих куляк і розбилося. Ну, дуже велика любов. Сирієць Самер Аль-Хомші обіймається з тиграми і левами, немови з кошенятами. В його приватному зоопарку недалеко від Дамаска 37 тварин. Звірів він врятував після бомбардувань, коли зоопарки, де вони жили, було знищено. На корм для своїх кошенят саме щодня витрачає майже 200 доларів. Деякі кошти доводиться виручати за рахунок продажу малюків, які з'являються в неволі. Стрибок у безодню. Неймовірне тренування провели спортсмени з Австралії в індійському місті Джодхпур, стрибаючи у місцевий історичний колодязь Турджі з висоти 20 метрів. Акцію влаштували, щоб привернути увагу до дефіциту води у цій місцевості. Шпигунський скандал у Сербії. У соцмережі злили відео, як російський офіцер, співробітник ГРУ, передає гроші високопоставленому сербському чиновнику. Пізніше президент Сербії уточнив, російські гроші брав підполковник армії у відставці. МЗС Росії поквапилося назвати відео підробкою, але офіційний Белград підтвердив автентичність і кадрів, і дійових осіб, Оксано. Який удар? Вони ж росіян братами вважали. Чому вважали? Он президент Сербії поквапився теж заявити, що цей шпигунський скандал ніяк не вплине на дружні стосунки двох країн. Я лише не розумію, за які секрети платив російський шпигун. Ти знаєш, історія мовчить, але от для мене особисто це теж дивина, тому що, ну от, що є в цій Сербії? Ну, не кажи, зі світу по нитці, як робив Радянський Союз. Вони крали іноземні секрети, а потім видавали їх за свої розробки. Наприклад? Ну, таких прикладів безліч. Давай візьмемо машини. Ліворуч – італійський Фіат, праворуч – Жигулі. Знайди різницю. Або Крайслер і Москвич. А ти не думала, що може так співпало? Ну, от, тому що, наприклад, досі невідомо, хто батько радіо, італієць Марконі чи росіянин Попов. Все зрозуміло, тому що Москва крала не тільки машини, а й фотоапарати, праски, іграшки, упаковку для молока і навіть легендарний автомат Калашникова. Оксана, ти щойно замахнулася на головну кремлівську святиню? Так, я знаю, цього місяця в Росії з помпою відсвяткували 100-річчя від дня народження Михайла Калашникова. Ну, автор все ж таки легендарної зброї. Сідай, Кодімов, тобі двійка. Це німецька штурмова гвинтівка, розроблена нацистськими винахідниками. Та хто насправді створив АК-47? Які ще міфи пов'язані з цією зброєю? І чому автомат став таким популярним у світі? Матеріал Андрія Бориса.
автомат Калашникова, АК або просто Калаш. Міфи та факти про наймасовіший автомат у світі. Зброя, із якої були вбиті мільйони. Як ти спиш? Із твоєго оружия стільки людей погибло. Навіщо з Калашникова роблять культ? Ти тільки послухай, АК – це пушка. Та АК на чорному ринку України. В Україні було найбільше кількість складів стрілкового оружия. Які секрети приховані за зброєю масового ураження? Автомат його туди, блять, я точно все собі поламаю. Сьогодні вона обережно розбирає свій автомат, аби не пошкодити манікюр. А у 2014-му із цим не панькалась. На фронті АК був їй за товариша. Зброя, що ніколи не підведе. Тому він і не вбиваємо, що він простий, як двері. Тобто він не має ніяких там важливих таких пластикових механізмів, які б могли б вийти зі строю. Дана Виноградова зараз спікер добровольчого українського корпусу «Правий сектор». На його емблемі, стягові та шевронах зображені саме два автомати. Меч як знаряддя бою наших пращурів і як сучасність – це два автомати Калашникова. Вони якраз ведуть до такого логічного ланцюжка історичної боротьби українців. Для добровольців АК – наймасовіша стрілкова зброя на фронті, як і для всієї української армії. Її тримають і по інший бік фронту. А ще сотні тисяч солдатів по усьому світу. Їх може бути понад 100 мільйонів. Саме стільки автоматів вироблено з початку випуску. І це 1/6 усієї стрілкової зброї на планеті. Саме розпространений автомат в мірі став, тому що Совєтський Союз його посилав, ну, куди попало. Автомат Калашникова одразу на кількох державних прапорах та гербах. Зокрема, Зімбабве, Мозамбіку та Буркіна-Фасо. Основна зброя пострадянських країн та армій соцтабору. Улюблений автомат терористів та африканських повстанців. Автомат Калашникова став дійсно зброєю масового ураження. Із АК було вбито за мінімальними підрахунками до кількох мільйонів людей. АК – чи не єдиний вид зброї, яку будуть застосовувати в усіх збройних конфліктах на планеті, починаючи з В'єтнамської війни. Некоторі говорять, як ти спиш? Із твоєго оружия стільки людей погибло. Я говорю, я сплю спокійно. Це політики виноваті, що вони не можуть договоритися. Тільки Михайло Калашников не говорить, що на цьому Радянський Союз, а потім і Росія заробляли величезні гроші. Після розвалу СРСР з радянських складів на чорний ринок хлинули мільйони автоматів. Саме про це розповідає герой фільму «Збройовий барон» Ніколаса Кейджа. Після кінця холодної війни автомат Калашникова став для росіян головною статтею експорту. Вже потім іде горілка, ікра і письменники-самогубці. У стрічці згадується і пострадянська Україна, як один з основних ринків збуту АК. За даними військових експертів, у нас в нелегальному обігу понад мільйон автоматів. В Україні було найбільше кількість складів стрілкового оружия, яке залишилось після Совєтського Союзу. Страна розположена ближче к границям Заходу. Але за усією цією військовою статистикою криється історія, яку Радянський Союз приховував багато років. І яка до сих пір тепер уже в російських архівах під грифом «секретно». За офіційною версією, розробник АК – колишній фронтовик Михайло Калашников. Радянська історіографія повідомляє, що він спроєктував автомат у 46-му. І вже наступного року перший АК зійшов з конвеєра. Але як звичайний танкіст, старший сержант, міг створити зброю світового рівня? Хто так от буде зв'язувати, він, значить, не має повної гарантії роботи цього магазину. Експерти вказують на цікаву деталь. До російського Іжевська, де виробляється АК, після війни привезли німецьких фахівців на чолі з головним зброєрем Третього рейху Гуго Шмайсером. Є розсекречені документи, вони займалися розробкою нових технологій виробництва та покращували іншу стрілкову зброю. Про яку саме зброю йшла мова, невідомо. Зате чимало людей вказують на схожість АК із німецькою штурмовою гвинтівкою СТГ. Чи не був автомат Калашникова просто її покращеною копією?
Експерт з вогнепальної зброї Сергій Гриненко не прихильник цієї теорії. Вказує все ж на численні конструкційні відмінності між СТГ та АК, але визнає, німецький слід у калаша все ж таки був. Вони взяли саме головне концепцію новітньої зброї, яка має автоматичний режим та проміжковий набій. Навколо автомату Калашникова багато міфів і припущень. Один із найпоширеніших – АК пробиває залізну рейку. Це напівправда. Якщо ми візьмемо рейку для трамваїв або рейку від вагонеток шахтарських і візьмемо бронебійний набій, це можна зробити. Ще один популярний міф. АК настільки невибагливий, що його можна не чистити. Це міф. Кожну зброю треба чистити після кожної стрільби. Утім, зброя дійсно дуже невибаглива, а головне проста в обслуговуванні. Настільки, що Росія використовує її з пропагандистською метою. Ось малолітні кадети з російського Ставрополя демонструють, як швидко вони можуть розібрати автомат. Для чого запорна рама служить у нас? Для перезарядки. Це відео уже викликало хвилю обурення у мережі. Саме автомат Калашникова надто часто вкладали у дитячі руки терористи та повстанці з країн Азії та Африки, руйнуючи дитячу психіку. Автомат Калашникова, це словосполучення, стало настільки популярним у світі, що АК став ще й зброєю інформаційною. З'явилось таке поняття, як культ Калашникова. Ми вирішили створити водку. Це ще моє ім'я. Ще за життя Михайло Калашников разом із російськими бізнесменами спробував заробити гроші, продаючи горілку свого імені. АК є в багатьох комп'ютерних іграх та кінофільмах. У світі щонайменше 5 музичних груп із назвою АК-47. У Китаї, приміром, це панк-рокери. Те, що це зброя, яка вбивала мільйони людей, артисти не замислюються. Але дехто із музикантів все ж таки використовує бренд для пропаганди миру. Автомати переробляють на гітари, так звані експо-петари. Колумбійський активіст Сесар Лопес купив 12 автоматів для виготовлення таких гібридів. Наша робота – зводити мости між ворогами, показувати, наскільки безглуздо воювати. Сам Калашников миру так і не дочекався. Він помер 6 років тому, хоча незадовго до смерті говорив, що має мрію. Я хочу в своєму возрасті пожити в такому часі, коли на землі буде мир і спокійствие. Утім, і через 72 роки його винахід продовжує приносити смерть та гроші. Великі гроші. Вже не Радянському Союзу, а путінській Росії. Андрій Борисов. Факти тижня. Путінська Росія пожежу гасять фекаліями. Курйозний випадок зафільмували у Самарі. Там прямо на дорозі спалахнув позашляховик. На щастя, для його водія поряд проїжджав асенізатор, машина, яка вичищає каналізації. Вибір дати дорогій іномарці згоріти чи прибити полум'я лайном був зроблений на користь останнього. Пожежу швидко загасили. Було чим. Ціла діжка матеріалу. Наочний урок для тих, хто думає, навіщо возити в авто вогнегасник. Ну а далі кілька цінних порад від наших депутатів і не лише у найяскравіших цитатах тижня. Антирадикальні прийоми. Нардеп і борецьчемпіон Жан Беленюк вирішив провести курс самооборони для слуг народу, аби їм не рвали сорочки. Коли вас починають брати за сорочку, а коли вас атакують спереду, ах ти скотиняк, кидайте прогин. Давид Арахамія готовий аж до жорстких дій інтимного характеру, якщо на місцях будуть прикриватися центральною владою у Києві. Що хтось вам скаже, що з Києва вам буде дзвонити, куди не ходи, що це не роби, це не розслідуй, телефонуйте особисто мені, ми втратимо, як це. Алкогольний скандал Володимира Путіна. На прийомі він спочатку віддав бокали з шампанським офіціанту, а потім скомандував повернути його назад. Верні назад. Сьогодні ти лабаєш реп, завтра откажешся від скреп. Репери відомого російського гурту «Каста» оригінально відповіли ВВП, який назвав їх музику забугорною і наркоманською.
вони написали новий гімн Росії з неприємним текстом для президента. Господин президент, просим обратить внимание на наш гімн Росії і рассмотреть його в качестве альтернативи. Говорить не запрещено, но молчим, как бы не сказать лишнего чего. Это мы. Проникаемся большой идеей, принимаем ложь. И вот уже в колонны строит нас очередной вождь. І, як завжди, покажемо вам курйозне відео тижня. Винен відповідає, особливо якщо зазіхнув на господарську ковбасу. Дивіться, як смішно здали свого товариша чотирилапі друзі людини. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. До побачення. Світлужина! Рада! Сігана, рада! Сева, чаш сей туши ты там? А?